Хтось іде добровольцем в лави армії чи тероборони, хтось іде у волонтери, хтось поповнює бригади медиків. От зараз зі мною на зв'язку засновник компанії з надання медичної допомоги, який допомагає українським бійцям ще з 2014 року. Інструктор з першої медичної допомоги Федір Сердюк. Федоре, слава Україні! Героям слава! Дякую, Федоре, що знайшли час поспілкуватися. Ви з нами включаєтесь з Одеси, тому почну з загального питання. Вже кілька тижнів ворог робить одеситам нерви, кружляє морем навколо міста. Які настрої у самій Одесі? Ну, ви знаєте, ті люди, хто якби більш дотичний до військової служби, я чую від них часто, що ми вже, вибачте, задовбалися їх чекати, ми вже хочемо з ними битись. Я трошки більш стриманий, тому що, на жаль, військова агресія Росії – це не тільки загиблі їх військовослужбовці, бо це, ну, нам якби байдуже. Це, на жаль, завжди знищення цивільної інфраструктури, архітектури і нормального життя. Тому ми сподіваємося, і я особисто за себе скажу, що ті заходи, які вжито, про які казали публічно, не буду їх перелічувати, для того, щоб унеможливити їх десантування і взагалі використання цих кораблів, їх буде достатньо, щоб ми нічого, окрім диму, не побачили тут. Ну, бажано, цих кораблів. Бажано, щоб це був дим з кораблів, ви правильно сказали, з російських. Федоре, як ви готуєтесь до надання медичної допомоги в місті зараз? Дивіться, ми не припиняли готуватись, відверто вам скажу, вже 8 років. Тому що, насправді, перша допомога – це є така річ, яка і в цивільному житті, і на війні, і в корпораціях, і на виробництві. Ми її просували, я був підприємцем, зараз я знову якби людина, яка працює більш, ну так можна сказати, на землі, поки що, на щастя, без втрат. Як ми готуємося? Ми навчаємо людей, але навчити треба дуже багато людей, ми тому тренуємо інструкторів. Ми за допомогою донорів, я дуже дякую благодійникам, всім і корпораціям, і приватним особам, і іноземцям, які допомогли, закуповуємо спорядження, тут волонтерські спільноти нам допомагають дуже, і роздаємо індивідуальні аптечки і спорядження для медиків. І останнє, я тут не буду більш давати подробиць, ми використовуємо, ми допомагаємо налагодити використання цивільної медичної інфраструктури для військових потреб. Тому що, на жаль, ну, чи навпаки, на щастя, країна не стикалася з тим, що в мирних містах, де ніхто нікому не загрожував, доводиться готуватись до бойових дій. Наші колеги мають певний досвід використання цивільної інфраструктури, швидких тощо. І ми сподіваємося, що ці швидкі будуть служити на користь здоров'я українських військовослужбовців. Тим більше, що населення зменшилося через те, що багато людей вдалося евакуювати. Ви великі молодці, але так хочеться сподіватися, що все, що ви зараз робите, воно не знадобиться, що війна не охопить і нашу улюблену Одесу. Федоре, можете дати якісь практичні поради? Я розумію, що на пальцях це дуже складно зараз під час цього інтерв'ю, але все ж таки, хоч щось порадити пересічним українцям, що вони мають знати, уміти для надання першої медичної допомоги в часи війни? Ну, не хочеться якось неправильно звучати, але американці кажуть, що кращий лікар на полі бою, це до військових я звертаюся, це вогнева перевага. Тобто, чим краще ти воюєш, тим менше ти лікуєш. І це правда. Для цивільних людей швидкі ноги і гуманітарні зелені чи іноді, на жаль, не дуже коридори, це теж кращий лікар. Тож, якщо ви не потрапили туди, де вашому здоров'ю буде нанесена шкода, вам не доведеться надавати допомогу. Тому ось це такі базові речі очевидні. Інше – це зупинка кровотеч. Кровотечі – це номер один за статистикою чинник, який вбиває людей на війні і при цивільних травмах. Байдуже, так? І військові, і цивільні травми. Зупинка зовнішніх кровотеч – це важлива навичка. Військових ми навчаємо користуватися турнікетами, бандажами, пов'язками, гемостатичними бинтами. Але якщо я можу дати єдину пораду, крім власної безпеки для цивільних, я скажу наступне. Кровотечу зупиняє не інструмент, а тиск. Якщо ви можете тиснути на рану, якщо поранення одне, і це зовнішня кровотеча, наприклад, з кінцівки, візьміть щось в руки, покладіть на рану,
і міцно тримайте, поки не прийде лікар. Тому що ось так, за таким принципом ви як пляшку з водою затискаєте російською, скажу, горлишко, так само ви затискаєте місце кровотечі. Тому ось прямий тиск на рану – це така базова річ, якщо ви не вмієте нічого, робіть це. Але робіть безпечно для себе. Не ризикуйте життям. Федоре, дякую вам і за цю розмову, і за ці поради. Глядачам хочу сказати, що це були поради від людини, яка заснувала компанію, яка до війни вчила медичних інструкторів по всьому світу. А ви, Федор, є у списку американського журналу Forbes. Я бажаю, щоб ви після війни з цього списку не те, що не вибули, а лише піднімалися щаблями вище, вище і вище. У нас зараз вам інший список головний. І я сподіваюся, що взагалі наша країна зараз це взагалі бути в списку громадян України. Я не є ура-патріотом, я дуже стримана людина, але зараз той героїзм, який демонструють наші громадяни, я пишаюсь набагато більше, що я в списку нашої країни, ніж ще в списку Forbes. При всій повазі до шановної редакції, дуже їх люблю, але зараз так. Золоті слова. Дякую вам за вашу роботу, Федоре. Це був Федір Сердюк, інструктор з першої медичної допомоги.